гроші – не біда, кажуть у Кабміні. На допомогу неплатоспроможним прийшла розстрочка. Родини, що не мають змоги отримати субсидію, мають можливість сплачувати рахунки за тепло рівними частинами протягом року. Тобто 50% влітку, 50% взимку. Утім, чи рятує така допомога від держави? Адже більшість українців так і сплачували. Тільки тоді розстрочкою це не називалось. Отже, що ж це? Допомога чи замилювання очей? Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 19 жовтня 2016 року, розстрочкою платежів може скористатися людина, що за певних причин не отримує субсидію, а грошей, щоб погасити заборгованість за тепло, вчасно немає. 50% нараховується у нас за опалювальний період і 50% буде нараховуватися за неопалювальний період рівними частинами з травня по вересень включно. Владислав Калкатін із тих, хто під дію субсидії не потрапляє, але фінансові можливості невеликі. Тепло у трикімнатній квартирі площею 65 квадратів за минулорічним тарифом обходиться у 1500 гривень. За листопад платіжку ще не отримав, тому якою буде сума за нинішніми тарифами – не знає. У нього виникло питання, у чому новина та допомога із розстрочками, адже попередні роки він і без цього сплачував за цією схемою. Услуга розстрочки, вона може бути цікавою, але на даний момент я не бачу сенсу в її оформленні. Тобто зараз я можу просто затримувати деякі платежі, тобто платити, умовно говоря, половину платежа зараз, а половину буду платити там в маї, июні, июлі. Тобто таким образом сам собі зроблю розстрочку. А щоб оформляти розстрочку, мені потрібно кудись біжати, де-то щось підписувати, там де-то щось оформляти. Тобто поки я не бачу сенсу ускладнювати собі життя в цьому. І справді нічого нового. Просто раніше розстрочку дозволяли собі самі споживачі, а з цього року розстрочку затвердили на державному рівні. Якщо ви накопичуєте заборгованість, то настає цивільна відповідальність. Ну, тобто підприємство теплопостачальне має право звернутися до суду із стягненням заборгованості із споживача. В разі, якщо споживач оформив таку розстрочку, то автоматично це легалізує його, ну, певну заборгованість на рік. Щоб легалізувати свої борги, споживачеві потрібно оформити розстрочку протягом опалювального періоду. Заяву теплопостачальні компанії друкують і продовжують друкувати прямо на платіжках. Можна не чекати і просто звернутися до компанії, що вас обслуговує, взяти форму, заповнити її та надіслати. Якщо людині тяжко до нас дійти, то у нас пенсіонери є і інші категорії населення, то без проблем можна листом надіслати. Якщо побистріше це зробити, то можна просто принести в прийомні і зареєструвати. Після цього платіжки почнуть приходити на половину суми за теплом, але будуть приходити цілий рік, а не лише в опалювальний період. На сьогодні з заявами на розстрочку до Теплоенерго звернулись близько 1000 споживачів. А ті, хто не хоче оформлювати або не бачить сенсу, мають сплачувати за тепло до 20-го числа кожного місяця. Штрафні санкції на них не накладатимуть. Поки що. Пам'ятайте, що до прийняття у другому читанні у Верховній Раді готують закон про житлово-комунальні послуги. У ньому, зокрема, передбачено нарахування пені за несвоєчасне погашення платежів. Передбачуваний розмір пені – 0,01 від суми боргу за день. Виходить, якщо людина заборгує 1000 гривень за тепло, в місяць набіжить 30 гривень пені. У наступному випуску розповімо вам про закордонний досвід енергозбереження, як у Німеччині та Англії піклуються і про свій гаманець, і про свої ресурси.